Саміт лідерів Нормандської четвірки точно відбудеться до кінця року. Такий обережний прогноз озвучив на новопризначений міністр закордонних справ України. Напередодні Вадим Пристайко взяв участь у зустрічі радників лідерів квартету. Переговори відбулися у Берліні. Тривали майже 7 годин і закінчилися пізно ночью. Прогрес є, але для проведення саміту на найвищому рівні необхідно виконати низку домовленостей. Є певні речі, які треба досягти. Ну, наприклад, потрібні нам речі – це Станиця Луганська. Досягнення в Станиці Луганській, а також в двох інших місцях, де ми домовились, лідери домовились ще в 2016 році. Очевидно, лідери не повинні зустрічатися, якщо вони домовились ще в 2016, а зараз на календарі 2019, і до цього часу не розведені. Саме тому ми збираємося досягти розведення, завершення цього процесу. Для цього треба здійснити відомі кроки, треба припинити стріляти, почекати 7 днів, щоб пересвідчитись, що немає безпосередньої загрози обстрілів, тоді можна розводити. Це прописано, процедура прописана, на жаль, весь цей час вона не дотрималась.